Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Олексій Гетьман – військовий аналітик. Пане Олексію, радий вас бачити і бажаю здоров'я. Дякую, навзаєм, доброго дня. Добрий день, давайте говорити. От я з глядачами вже почав проговорювати тему інтерв'ю нашого глави БУР, пана Кирила Буданова, який зробив низку заяв. І от з останньої заяви, про яку я глядачам розповідав, хотів би з вами почати розмову. Це оцей генерал Бєсєда, керівник 5-ї служби ФСБ. Пан Кирило Буданов сказав, що він багато зла накоїв для України. І хотілося б більш детально знати покидьків обличчя, в тому числі, от хотілося б від вас почути, про які саме звірства пов'язують саме з цією особою? Ну, ви знаєте, це вже краще питання все ж таки до пана Буданова, тому що ця інформація, вона є, ну, вона не є повністю публічною, тобто називаються імена певних людей. Щас, вибачте. Угу. Називаються імена певних людей, певні дії, які там вони роблять. Я прямо зараз не можу сказати, по яким саме статтям. Mm-hmm. Ну, по яким статтям, ми зрозуміємо, він звинувачується, але які саме дії під його керівництвом, ну, я не впевнений, що він сам там щось таке коїв. Швидше за все, це були його безпосередні розпорядження, але я зараз не можу точно сказати, яке саме. Це все ж таки краще, щоб прокоментував пан Буданов. Почув вашу відповідь. Пан Буданов також сказав, ми вибилися з графіка, не відстаємо, а вибилися. От хотілося б більш деталізовано і конкретно глядачам розкласти по поличкам, що може означати ця фраза. Що означає вибитися з графіку, а не відставати? Тобто про які саме конкретні події йде мова, чи про якісь плани, які не реалізувалися? Як ви, наприклад, це собі пояснюєте? Ну, ви знаєте, вибили з графіка і відстаємо від графіку – це такі, ну, не синоніми, начебто схожі слова. Що вони означають? Ну, відстаємо від графіку, тобто ми щось, ну, не можемо, ну, ми хронічно відстаємо, то ми вже наздогнати це буде, ну, вкрай важко. Вибити з графіку – це просто, ну, щось призупинити на певний час і далі потім можливість це наздогнати те, що ми запланували. Швидше за все, пан Буданов мав на увазі, що на такий швидкий рух вперед, не такі швидкі наступальні дії, це не є відставання взагалі, що ми відстали і ми не можемо реалізувати те, що ми запланували. А це просто, що ми, ну, десь чомусь, може, пов'язано з постачанням зброї, може, з якимось іншими причинами, може, з контрнаступальними діями росіян, які дуже активно роблять на інших ділянках фронту. Може, це малось на увазі, що вибили з графіку. Але коли вибивається з графіку, ну, ми знаємо, розуміємо, що означає це слово сполучення, це означає, що ми просто потім повернемося і вийдемо на, в кінцевому результаті на той самий результат, ну, на ту саму дату орієнтовну, яку ми запланували для завершення цих наступальних дій. Я впевнений, що пан Баданов саме мав це на увазі, щоб скептики, які кажуть, що там не вдається, там зупинилися, щоб просто трошечки їх якось заспокоїти, що це просто, ну, так буває, вибивається інколи з графіка. Ми всі на будь-якій роботі інколи вибиваємося з графіка, але врешті-решт ми досягаємо, ну, якщо ми гарні робітники, ми досягаємо цей самий мітинг на поставлений час, просто певний час, да, трошечки, може, воно йде не так, як запланувалося. Ну, це пан Буданов, простіше кажучи, вважає, що все це можна виправити, і ми це обов'язково виправимо. Ми в це віримо, цього бажаємо і тримаємо, скажімо так, руку на пульсі. З приводу Пригожина і цього угрупування терористичного, пан Буданов вже зазначив, що воно не становить загрози, вони десь є, щось роблять, але в тому вигляді, це я зараз говорю про вагнерів, в якому вони були, відповідно, зараз такого нема. А на рахунок загибелі Пригожина, він сказав, що все, що можна вам сказати, що жодного факту, підтверджуючих загибель Пригожина, ми так і не маємо. Не знаю, загинув він чи ні, але фактів таких немає. Інтуїція мені каже, що щось не те. А що вам каже інтуїція? Мені, наприклад, теж здається, що щось не те. Дуже все так шито-крито. Ну, по інтуїції, да. Дивіться, поховання було, ну, начебто, Пригожина, дуже таке дивне, несподіване. Якщо б воно було більш-менш публічно, то будь-яка людина, яка підходила до труни, де знаходився Пригожин, ну, мог би взяти якийсь там ідеологічний зразок, просто там
простіше кажучи, щоб зробити ДНК-експертизу. Мені здається, що тут щось не все так воно, як розповідають наші вороги. Цілком можливо, що він Пригожин живий. Чому вони так зробили? Ну, мені здається, що може бути це вони таку намагаються привернути з їхньої точки зору дуже хитру операцію, а потім Пригожин несподівано з'явиться і з'ясується, що все було добре, що це була навмисна дезінформація. Хоча з іншого боку, я думаю, що так офіційно його і не будуть представляти, якщо навіть він живий. Швидше за все там щось інше. Може, якісь є обов'язки, особисті обов'язки Путіна перед Пригожиним. Може, він його як кухар гарно годував, і тому йому просто зробили, ну, начебто він загинув, щоб уникнути покарання після війни від вже міжнародних судів. І потім з'явиться десь людина, схожа на Пригожина, принаймні точно така, як Пригожин по ДНК, але іншою зовнішністю. Може, це так зроблено для того, щоб йому якось дати можливість відійти, десь там сховатися в невідомих країнах, щоб можна було далі чи керувати, чи просто жити. Ну, знаєте, точно, що от є таке перечуття, що щось там нечисто. Так, можливо, навіть жіночим ім'ям з'явиться ця особа, але з тим самим ДНК. Таке теж не можемо. Якщо жіноче, то це буде не, судячи з того, як він виглядав, це було б така, ну, щоб людей лікати, в фільмах зніматися, це було б не дуже привабливо. Так, ну і тоді ми можемо точно сказати, що в мусульманських країнах він, скоріш за все, не буде перебувати в Африці. З такою зовнішністю, скоріш за все, поїде до країн наших партнерів, можливо, там себе зможе якось реалізувати. Ну, подивимося, то таке. Насправді, підсумки Рамштайна хотів би з вами також проговорити. Які позитивні сторони можна відмітити? Вчора був Рамштайн, я так розумію, що кожен там щось надав, певне озброєння. От, наприклад, теж зачитував нашим глядачам, що Сполучені Штати надали пакет допомоги Києву на 200 мільйонів доларів, ракети АІМ-9 класу повітря-повітря ближнього радіусу дії, снаряди для «Хаймерс», протитанкові ракети «ТОУ», артилерійські снаряди калібру 155 мм та 105 мм. Ну і цікаво теж про протиповітряну оборону. Ну, там виступав наш президент, він якраз розповідав про те, чому нам вкрай зараз необхідно саме засоби протиповітряної оборони, бо не пізніше листопада росіяни почнуть знову масовані атаки на нашу критичну енергетичну структуру, на теплові мережі, для того, щоб залишити нас без тепла та світла. Швидше за все, вони це розпочнуть не під якусь дату, хоча у них може і під дату, це буде на День Октябрьської революції, може, у них таке буде. Але швидше за все, це буде пов'язано з погодою, коли почнуться дощі, почнеться похолодання, то швидше за все, саме в цей час почнуться масовані ракетні атаки. Які, що відбулося на Рамштайні, позитивного чи негативного? Багато хто з нас, ну от ми вже знаємо це словосполучення «перегріте очікування», ми очікуємо від Рамштайну якихось проривних рішень, там, ну, може, в літаках, може, в якомусь іншому озброєнні, яке ми дуже потребуємо. Сподіваючись, чи, ну, це не дуже правильне сподівання, що на Рамштайні приймаються якісь рішення, і от прямо під час Рамштайну відбувається підписання яких документів, і зброя приходить до нас. Це не зовсім так. Рамштайн – це простим язиком, зрозуміло, нам з вами це не є юридична особа, тобто вони не приймають рішень. Це є майданчик, на якому відбуваються перемовини між нашою країною і тими країнами, які є в антипутінській коаліції. Там по великому рахунку рішення не приймається. Там обговорюються можливості постачання певної зброї, і це технічна площадка. І там ми пояснюємо, чому нам потрібно, надаємо аргументи, як ми плануємо використовувати, і там вирішується, як, коли нам це постачати. Рішення приймаються безпосередньо керівники країн або ті, кого уповноважили керівники країн приймати ці рішення. Ну, там міністрів оборони чи інших там міністрів закордонних справ. І вони на цих зустрічах керівників країн переважно відбуваються домовленості, які потім відпрацьовуються саме в тому числі при двохсторонніх якихось контактах при Рамштайні. Рамштайн потрібен для того, щоб
ну от нам щось потрібно, і різні країни кажуть, о, в мене це є, а нас це є. І от після цього, коли це проговорюється і складається певний план, то це ж треба, щоб затвердили, ну скажімо, парламенти чи інші якісь структури в тих країнах, звідки нам це може постачатися. Ну, неможливо на розтані підписати, ну, між нами, наприклад, і Естонію, якісь, наприклад, про щось домовитись, і це означає, що одразу це поїхало, і воно вже знаходиться на зброї. Ні, це приїжджають люди в свою країну, розповідають керівникам, вони підготовують певні документи, певні рішення. Ну, це ж не просто загрузили і поїхало. Це ж треба, навіть коли в нас щось по країні якийсь товар переміщується, навіть не військовий, ну, наприклад, там, в якийсь зі складу магазин, це складаються певні документи, певні приймаються певні рішення. А тут це зброя, це серйозні речі, це великі гроші. І тому, ще раз, давайте не очікувати, що на Рамштайні будуть прийняті якісь рішення. Після Рамштайна нам оголошують те, що можна оголосити про те, що які саме озброєння, в якій кількості нам планується постачатися. Але саме головне, це треба чітко усвідомлювати, що рішення приймаються на рівні керівників країн. От про що домовились Путін, щоб він там пропав, про що домовились Байден з президентом Зеленським на їхній зустрічі, чи ті люди, які вони доручили проводити зустрічі з приводу постачання нам озброєння. От там це рішення прийнято, а на Рамштайні вже погоджуються нюанси, деталі. Це технічна нарада. Там, як, коли, в який спосіб, в яку саму точку передати, ну і так далі. Тобто, от так там це вирішується. Ну і плюс до того, що говориться, у кого що є, хто що може допомогти, як там, може, одна країна щось своє передасть іншій країні, а та передасть нам щось. Ну, тобто, там це робоча нарада, по великому рахунку. Тому, ще раз, там рішення по великому рахунку не приймаються. Ще раз, це дуже важливо. Рішення приймаються керівниками країн. І поки що наш президент з іншими керівниками, з Шольцем, з Макроном, з Байденом, з Сунаком, ну, зі всіми, і проводяться перемовини, домовленості, і після цього Рамштайн це відпрацьовує. Це треба так розуміти. Давайте по великому рахунку Рамштайн, коли зібрався перший раз, для чого він зібрався? Для того, щоб погодити можливості передачі нам озброєння, яке ще радянського виробництва, яке в певних країнах, ну, в країнах, наприклад, стран Варшавської домовленості, Варшавського договору, ще залишилося, воно їм там не потрібно, і так погодити, щоб нам ця зброя передавалася. От так був перший Рамштайн. Це по великому рахунку було навіть не про зброю, а про снаряди та набої. Де хто може що нам передати? Тому ще раз, не треба очікувати, що на Рамштайні приймаються рішення. Рішення приймаються в іншій площині. Почули вас і зафіксували. Далі буду спілкуватись з керівником Авдіївської міської військової адміністрації, паном Віталієм. А з вами от хотів би детальну військову ситуацію проговорити і почути вашу оцінку. Бійці Збройних сил України знищили міст на трасі між Горлівкою та Ясинуватою. Можемо також кадри показати. Це ускладнює логістику російських військ, які збираються наступати на Авдіївку. Тож, на вашу думку, що відбулося і що зараз відбувається? Ну, зараз росіяни, це от дослідив Інститут дослідження війни американський, що саме, яка мета все ж таки була у росіян от при такій потужній атаки на Авдіївку. І вони прийшли до висновку, що це не було прагнення росіян захопити якісь логістичні маршрути чи якось суттєво просунути вглиб нашої території. Нема у них для цього сил та засоби, простіше кажучи, щоб не деталізувати. Вони вважають, і ми про це на вашому каналі, на інших каналах багато розмовляємо, про те, що вони таким чином намагаються нав'язати нам бій, зв'язати наші сили для того, щоб ми, може, з Авдіївського напрямку не переміщували щось на південний напрямок, який нам вкрай потрібний для, ну там, ми розуміємо, для яких цілей, або щоб ми ще більше, щоб ми зняли з південного напрямку якісь підрозділи, бригади і перекинули їх саме туди, щоб зупиняти атаку ворога. Нічого цього ми не робимо, просувань росіян не відбулося, хоча вони на відносно невеличкій ділянці фронту, вони зузили лінію фронту до відстані там 5-10 кілометрів, щоб там зосередити дуже велику кількість живої сили та техніки, плюс авіаційні нальоти, плюс великі артилерійські обстріли. От вони там намагалися зв'язати нас боєм. Чим це закінчилося? Знову вони втратили більше 30 танків, більше 20 систем
артилерійських систем до 1000 військовослужбовців. Тобто, якщо порахувати, вони тратили по великому рахунку за добу бою десь мотострілецький полк. Тобто, це для них суттєва втрата. І ті люди, які там знаходяться і розповідають про те, як відбуваються бої, вони кажуть, що росіяни, ну наскільки там військова розвідка працює, кинули в резерв, в бій всі резерви. Далі там посилювати наступальні дії їм нема чим. Ну, хіба що вони перекинуть вдовж лінії фронту з інших міст якісь там ще підрозділи. Ми витримали цей удар, ми не притягували туди додаткові резерви, хоча це було вкрай важко. Але з іншого боку, Авдіївка, там воюють люди, які мають бойовий досвід саме в цьому місті, ще з 14-15 років, там кожен кустик, кожен травінку знають. І там ми дуже сучасно і дуже грамотно побудували наші фортіційні споруди, які ворог не в змозі, принаймні поки що, і сподіваюся, що надалі подолати. Пане Олексій, я так розумію, вони вирішили взяти таку тактику обійти Авдіївку, захопити саме в оточення, але ну от тут же ж момент такий, що погода змінюється, ну і навіть якщо там їм вдасться впродовж якихось тижнів це зробити, це не буде означати, що вони взяли Авдіївку однозначно. Тобто це, я так ну от намагаюся зрозуміти, з точки зору тактичної, погодних умов, це ж абсолютно теж нереалізована задача, тому що далі погода буде погіршуватись, і навіть ті успіхи, якщо навіть вони тут будуть, це все одно прийдуть до нуля. Ну, вони, ну так, ну, можна було сподіватися, що вони будуть робити лобовий штурм, як вони робили це в Бахмуті. Ну, Пригожин там живий чи мертвий, да, таких можливостей в них немає. Дивіться, вони намагаються оточити сланги і втратили полк, щонайменше, за добу бою. Це не лобовий, навіть був не місний штурм, це була ну, більш-менш сучасна, там, начебто, по тактиці атаки, і то вони несуть великі втрати. Якби вони почали битися в лоб, я думаю, на втрати були б взагалі шалені, там, вони втратили б декілька полків. Намагання оточити, ну, не виходить в них оточити, ну, тому і не вийде. Це швидше за все ж таки. Вони намагаються таким чином відвернути нашу увагу, притягнути від південного напрямку і змусити нас, і вони хочуть, щоб ми, як зменшили тиск на, ну, на такмакський напрямок і прикинули туди сили. Ну, от іншого пояснення, розумного пояснення нема. Але якихось майданчиків для подальшого просування вони захопити не можуть, погіршити нам логістику вони не можуть. Тобто, ну, так по великому рахунку, з такої точки зору, сенсу взагалі немає. Ну, є прагнення тащити наше групування в Авдіївці. Ну, вочевидь, вони це зробити не здатні тими силами та засобами, які вони використовують. Тобто, залишається тільки одне, що це намагання нас все ж таки, як то кажуть, зв'язати боєм саме в цьому місті. Почув вас і дуже дякую за цей діалог, і за те, що під'єдналися і допомогли вкотре нашим глядачам зрозуміти все ж таки, як виглядає дійсно картина. Пане Олексію, бажаю вам гарного дня. Навзаєм. Дякую. Олексій Гетьман, військовий аналітик, долучався.